Усім привіт! Мене звати Валерія, і сьогодні ми проходимо Sherlock Holmes The Awakened. Нарешті дочекалися, так сказати. Я одразу налаштувала на майстер дедукції, подивимося, як буду справлятися. Тому що мені здається, що в принципі в цій грі можна буде грати на вищому рівні складності. Ну, подивимося. Подивимося, залежить від рівня мого туплення. І так, що там? Гайда? Так. Робота. Просити про допомогу. Good. Робота. Добре. Морок над Лондоном. Dr. Watson, would you kindly close the door behind you so that we can limit the price of your carelessness to merely hours of work rather than days? Каже, закрий за собою двері. I found myself rather taken aback. I saw tidier houses in war-torn Afghanistan. Are those my surgical needles? I ran out of tacks and the matter required immediate attention. Was that my supper? Plainly not, for I was the one who ate it. I set it aside for this evening. And for that I am... Як то кажуть, великі сім'ї не щолкає клювом. Watson, since you've proven yourself a master of observation, might I ask you to apply your skills to a more pertinent question? Namely, the whereabouts of today's newspapers. They are the key to everything. The newsboy is usually reliable. Medically speaking, I often find that the key to everything is good sleep. In a bed. Your papers are here, on the table. Let us see what the postman brought today. Так, в мене, так як я робила передзамовлення, в мене має бути якийсь норм-шмот. О. Ти що? Подивіться, який Микола. Як би його звали? Микола Шерлоченко. Бля, пошки крінж. Ну, я крінжую нормально, так. Мені подобається пальто Шерлока. А що за гроші мені дали? Ну, я ж робила передзамовлення, мені мали щось добре дати. О. Ряса священника. Ну, чекай. Я б посповідалася тоді. Ні, жахливий бежевий костюм, сірий. Якась блистюча сорочка, ніби з цього з випускного, і штани дуже дивно заправлені. Що це? Ну ладно, давай нормального вдягнемо. А мені не дозволяє. Дозволяє, добре. Просто подивись, що я. Ні. Вусів ніяких не буде. Костюм Ватсона. О, це Ватсона ще можна вдягнути. Це взагалі на Тараса Шевченко похожий. А тут щось якось... Я таску не зрозуміла. Ну, газету, прочитати? Що від мене вимагається? Отак бігати, добре. Ну, коротше, ладно, йдемо звідси. Безбожно туплю. Я думала, ну хоч ще газету читала.
Добре. Так, напруга між Англією та Швецією загострилася. Опа, зник особистий охоронець принцеси. Не повернувся, коли вирішив прогулятися Лондоном. І... Ну і все, і скандал, проблеми. Gossip, all of it uninteresting. Чекай, обертати. Зараз щось не Your виходить. order from Barnes' bookshop has arrived, Doctor. Barnes Добре. insists on delivering the books to our door, even though we could easily walk to his shop. That's good service. Another Опа. letter from Werner. I never reply, but they Якийсь keep Вернер coming. пише. I don't see the Strand. Where is it? Pardon me? I am on the precipice of uncovering a pattern of crime across London spanning many months and involving many men. The missing paper cannot be a coincidence. That's preposterous. My dear Каже, fellow, газети не life is може. infinitely stranger than anything which the mind of man can invent. Well, life used your newspaper to wipe its posterior, so after that unpleasant discovery this morning I туди disposed його. of it. But in lieu of the Strand, perhaps I can deliver you something equally tantalizing. I have just returned from a patient of mine, Captain Stemwick, who... No, that will not do. Grab your coat, Dr. Watson. Let us hope nobody... Коротше, йдуть шукати газету. В Шерлока пропала газета. Ватсон каже, ну що ж зробиш, життя сьогодні підтерлося твоєю газетою, і я її викинув. Туди його, правильно? Взагалі. Ну, Шерлок тут офігевший, то він якось в розквіті сил просто. Більше нічого нема, що можна підняти, використати. Та погнали шукати ту дурну газету. О, добре, по погоді треба вдягнутися, але я хочу ті окуляри викинути. Мені не подобається, як вони відблискують. Дивно, якщо чесно. Давай ще що, Ватсона сук. Ватсона треба приодягнути, давай. Погнали. А капелюха він хоче. Блять. Ні. Я щось нічого не зрозуміла. Я не можу вийти. Ви що, знущаєтесь з мене? Я вдягнула капелюха. Я вдягнула паршивого капелюха. Не такий? Давай ще раз. Щось я роблю не так. The Та dustbin is відкрий. yours for the digging, Mr. Holmes. Ну, я розумію, Good я luck, розумію. Nick. If you want the newspaper, you'll have to get your hands dirty. Я не можу вийти. Бляга. Придеться зараз... О, добре. А, ну він не підказує, що я можу нажати. Це типу через складність? Ну добре, будемо розгадуватись ребуси самостійно, а що ж зробиш? А, чого вона плаче? Щось сталося? Так, це я вже не туди зайшла. А ця газетка не підійде йому? Ні, він хоче свою з смітника. Понятно. Добре, це я вийшла з... тут, з дому, там? Чи якась рябна кісточка? A cactus spine. If it gets in your skin, it's awfully tricky to remove, and when laced with poison, the perfect assassination tool.
100% розумний там. You were Газетка. mistaken, Dr. Watson. The paper was indeed dirtied, but not how you implied. It's potting soil. See, Watson? The conspiracy is real. Someone tried to poison me. Poison? You? That's madness. Так. Ну я знаю вже, як Get the бігти. strand. Get your copy of the strand here. Ого, мені прям в ухо говорив він. Давай подивимося. Добре. Так, це те, що ми прочитали. Проблеми, що пропав принцесин-охоронець. Тут собі Ватсон придбав книгу. Так. Ватсон приніс ранкову пошту, утім газети Стренд там не було. Він викинув її перш ніж зайти до будинку, тому що вона була зіпсована. Можливо, вона досі в смітнику. І справді, газета в смітнику. Чому я це постійно роблю? Коротше, в газеті застрягла голка кактуса. Так, кімнатні рослини. Добре, вертаємося в хату. І подивимося, може хтось там просто квіти пересаджував. Do you even have enemies that would want to kill you? Я думаю, що не перебільшують з вбивством. Тупо... Я забула, як звати цю місіс Хадсон. Чи хто там пересаджував якісь вазонки. Пересаджувала і не пересадила. Ой, а вон той. How about that Vogel fellow? He seems rather obsessed with you. Would he do something like this? Може тут щось там нічого нема? Бляха. Why go through all this scheming to murder? Та пусти A мене! spine stuck to the Випустіть newspaper is Порошенко! hardly teeth. Ой. Добре. Де тут вазони в цього? Ідемо подивимося. Там порозбивала все. Давай, давай, ламай, все, ламай. A ruined newspaper is hardly the end of the world. We can always buy another. Не знаю, чи я стягну цей склад. Я без поняття, що мені робити. Треба думати. Ну, подивіться на мене. Я не хочу думати. Я прийшла з роботи і хотіла розслабитись, пограти. Ой, фак. Ладно. Пусти мене. Ой, боже ти мій. Забуваюся, як бігти. Чи бігти якось так нажимати. Ладно, тут ми нічого не знайшли. Може ще щось там було? Мої Стенвіка. Давай ще тут. Get the strand. Get Давай your одним copy of... громом. Sorry, Mr. Holmes. I just sold my last paper. Blast. Then why are you still here? Boss pays by the hour. No sense in returning early. You're a bright child. I presume you see everything that goes on around here? Nothing gets past me, mister. Then tell me, Давай, що did бачу? you notice anyone suspicious at my door this morning? Like the man with your newspaper? Precisely. What do you know? I know the value of a shilling. Dr. Watson, Оце малий. Cool, now I can take the day off. Та похер. Ми знаємо, що він зробив. Він пересаджував вазонки мені. can you describe the man you saw? He was carrying a lot of books. Up to his chin they were. Never heard of a well-read assassin. Looks can deceive. Hence the appeal of disguises. Знаєте що? Знаєте. Which way did he go? Not sure. I was distracted by customers. Sorry. Did you see what he was up to? Nah, not really. I saw him approaching your house, but I had a customer. Then there's a loud bang. Так бахнуло I ducked щось. down. Not because I was scared, because I wasn't. I had to protect the merchandise. And all I could see was him kneeling at your door. All right. You earned your shilling. That'll be all. Thanks, Мені Mr. здається, що Holmes. це той Maybe I мужик, could може be бути, your що eyes and приніс ears, if you книжку have more shillings. Ватсону. Ого, покої мислення. Була якась зараза.
Так. Я щось не розумію. Читати. Угу. Ну, це те, що ми отримали книжки. Голка отруйна кактуса. Читати. Зникла газета в смітнику. Кімнатних рослин. Яка ж це логіка? Ой, ага, це предмет, який в мене є. Це спостереження. Чекай, хочу відв'язати. Як його відв'язати? Хто зіпсував тренд? Добре. Лондонський вісник. Оце, ну це поки ніяк не в'яжеться в мене. Свідчення хлопчика. Ой, я не хотіла прикріпляти. Добре, а тоді я можу тепер книги від Барнса прикріпити? Ну. Барнс, місцевий продавець книг, зіпсував газету. Пан Барнс причетний до змови. Він бачив підозрілого чоловіка зі стосом книг у руках. Ну, це логічно поки що. Голка кактуса для тихого вбивства, гучний звук, схоже, слід зазирнути в книгарню пана Барнса. Це виявиться чимось тупим, таке відчуття, що це ніякого там нічого страшного нема. Come now, Mr. Holmes. Murder? Yes, Barnes. Get the strand. Get the copy of the strand here. Так, за рогом. Це сюди за ріг. Це книгарня. Ні, має писати Barnes and Nobles, якийсь там букш. Ну, понятно. О! Сюда. Тут нічого немає, якось нічого не посвідчиться, коротше, поки нічого. Давайте з жіночкою поговоримо для початку. Так, дуже погана погода. Погнали? Не... А, це може інше будівля. От, мені сюди. А, це не те. Gas lamps. Але тут писало, що вже на місці. Ні, якась найобка. Барнс, от. О. Це мені сюди. Каже, заходьте, книжки новенькі. Погнали. Так все підозріло. Може тут пошаройобитися? Ти є такий розумний, мене тут вбити пробують голкою з-під кактуса. Чуєш ти? От коли тебе будуть пробувати вбити, ти мені розкажеш. Та ладно, треба поговорити просто з ним, що я тут буду вишукувати, правильно? Так тупо. Де що? Так, роздивляємося. Мішки під очима, наслідок перевтоми. Лисина є? Так. Чорнило від газети. Так, Боже, чого воно мені... Сильно спирається на праву ногу, болить ліва нога. Може, черевички якісь з нього брудні? Високі підбори, хоче здаватися вищим. Ой, бідний. А що це? З роками пан Барнс почав накульгувати, а під очима в нього глибокі темні кола, результат довгих годин важкої роботи.
Він не впевнений в собі, хоче здаватися вищим. Здається, малоймовірним, що така людина могла взяти участь у злочинній змові. Хоча в нього сліди на руках, і здається, що він зіпсував газету. Пан Барнс може бути пішаком у чужій грі, хай навіть сам він цього не усвідомлює. Ага, це якщо трудоголік, а це якщо жертва шантажу. Він нещодавно почав накульгувати, побили. Ну, причина, з чого він накульгує, бо тут причини, наприклад, від зворотнього. Тобто, ми можемо пояснити всі пункти, крім одного. Чому він накульгує? Але з іншої сторони виглядає тупо, що він носить високі підбори, аби здаватись вищим і сильнішим. Ну, тупенька я. Я думаю, що це бред. Який він жертва шантажу? Ну, Mr. має буде. Barnes, a word. Ой. Oh, for goodness sake. Виходить, жертва шантажу. А я просто... Who goes there? Sherlock Holmes. Now will you please... Mr. Holmes. Golly, I did not see you come in. А так можна було? Would you care Просто- to answer some questions for me? Просто лівнути з передочетки. Ти не бачив, що приходили? Deep in the weeds with work. How about we Опа. reschedule in a month or two? Come now, Mr. Barnes. It will only take a moment. Really deep in the weeds with important. Коротше, я виламую двері. Help yourself to any book. Just take it or pay later. I trust you, Mr. Holmes. А ну, Ватсон, виламуй Barnes двері. doesn't seem like himself. Why is he acting this way? You're asking the right questions, Doctor. Let's find a way to coax him out. Давай подивимося, що тут є. Може бабки вкрасти і сказати, я не віддам. Так не можна. О, давай подивимося на книжку, ні? А як його переконати? Типу, говорити з ним? Чи що? Ну я тут нічого не бачу, правильно? Давай ще зайду сюди. Угу. Пан Барнс причетний до змови. Так, це ми... Угу. Що? А щось якось... Чому Барнс так не поводиться? Так. Спостереження. Чи оце? Тобто є ще щось, да? Пан Барнс причетний до змови. Це ліпимо. Ліпимо голку. І ліпимо... Тоді, якщо зникло газету... Щось я туплю? Місяці то ж мені треба, ні? Голка отруєна. А що це було? Ну це тупо якісь такі о. А ні, а я знаю що? Я останній раз спробую. Отак. Це. Ні, я походу знаю, як можна викрутити то. Синій мітри. Отак, можливо. Зараз останній раз.
Ну да, ладно. Чи мені прям треба? Чи в мене є все необхідне? Голка отруєна. Можливо. Но це не точно. Значить, тут, ну, особистість його. А тут що? Та він причетний чи не причетний? Я не знаю, мені щось не йде. Це, коротше. Все. Більше не... Давай поспілкуємося з ним. Можливо, є ще щось. Apologies, but I can't hear you. Please come back later. Кахейл. Сука. I could hardly imagine anything more macabre. Опа. Каталог екзотичних рослин. Опа, невмирущі рослини для невмирущого кохання. Що? Правильно, там була голка з-під кактуса. Це вже грає воно мені трохи. Це... Basics of cryptoanalysis. Тобто Cryptography in Egypt. It appears Barnes has an interesting hobby. Ну так біси я, коротше, я ж не бачу, на що нажимати. Це дуже жорстко. Отут. Ага, добре. Якийсь там... Ніхера собі він єгиптолог. Якась криптовалютна. Коротше, криптовалютчик, він вийшов. Перший в своєму роді. Що він тут пив? Може він тут наколотив якогось кактуса того? Якась магія. An improvised stand, but it does make the flowers more visible. In the language of Mycroft's secret agents, it's a sign. Dried flowers are replaced when О, the job is жорстко. done. I wonder who the recipient is. Опа. Може, та напроти Finest жінка? view London has to offer. Опа. А тут? Barnes has always been a little odd, but this is uncharacteristic even for him. Щось він якийсь дивний. Щось якийсь відьомський там. А ну, сучара. Іди сюди. The ladder is broken recently, judging by the Опа. freshness of the wood. Куди він лазив? The ladder is broken recently, це я judging by the поняла. freshness of the wood. Це я зрозуміла. Може там якась книжка пропала цікава. So, Barnes has a dog now. Who's a good boy? Добре, тут нічого нема. I could hardly imagine anything more macabre. Мені здається, що я оглянула максимально. We're looking for a cactus needle in a haystack. Ого, яка гра слід. Ти що, він такий розумний. No, come on, А ну, а Watson, тут? think. Гуд, йдемо тоді в цей. Один зі щаблів на відносно новій драбині зламався. На підвіконні в книгарні Барнса стоїть букет зів'ялих квітів. Він навіть зробив підставка, щоб було видно краще квіти. Окей. Агенти Майкрофта користуються подібними сигналами.
І що ж погнали? Каталог екзотичних рослин. Пробуємо. Або тоді ні. Криптологія. Ну, типу ж, вони якось мусять зашифрувати. Давай так попробуємо, зараз зберемося. Угу. Добре. Зів'ялі квіти на підвіконні. Не це. Каталог екзотичних. Може тоді так. І... причетний до змови. Тільки один спрацює, да? Я забула, що я поставила. Ай. Та блін, мене... Чому так? Я нічого не можу зрозуміти. Ну, це правильно. Добре, зів'ялі квіти на підвіконні. Це значить, що завдання виконано. Він сказав про це. Від синього. Що може бути? Голка отруєна? Чому зламана драбина? Чому зламана драбина? Тому що він причетний до змови. Ну як ні? Ой. Причетний до змови. Цей чорт. І, блядь, зламана драбина. Голка отруєна. Я не годна. Давай від цього відштовхуватися. Коротше, це про змову, це 100%. Давай вибираємо тепер. Оце ні. Оце. Оце ні, окей. Зламана драбина не підходить, це не підходить. Що, книги? Що, блядь, дурні? Чи що? А якщо не до змови він причетний? А якщо не до змови? А якщо до... так? Бля. Зараз я надибаю. Правильно. Або не надибаю. А може ще я просто не маю цей всіх? Я щось не можу. А, свідчення газетіра було і книги були. Оце тупінь. Добре, викидаємо. Значить. Добре. Дізвялі квіти, давай ще раз. Агенти Майкрофта користуються подібними сигналами, спілкуючись одне з одним. Ну, тоді все-таки ми говоримо про книги з криптології. Криптологія – це якісь дешифровка, ні? І ми можемо зробити висновок. Або причетний до змови.
Або тоді оце? Більше немає варіантів? Щось якось не йде мені. А, це дуже схоже по цьому, по значкам. Давай тоді ще раз. Давай, зламана драбина, це точно? І... причетний до змови. Як ні? Ну як ні, блядь. Бляха, дайте допомогу, я не годна. Ти значок сповістить вас, коли в покоях мислі з'явиться нове питання, на яке треба відповісти. А, так в мене що, нема? Добре, справи. Оглянути місце треба. О, підказка, добре, оглянути місце. Її з уявою. Так, зараз буде розйоб. Я зрозуміла свою помилку. Так, тут ми розібрались. I like bookshops. One of the few spots in London where you are shunned for making a racket. А якщо... Я хз? Давай пробуємо це. Didn't you once tell me that answers usually lie in plain sight? Підер. Відкривай двері. Answers a dog now. Who's a good boy? The І ladder все? is broken recently, judging by the freshness of the wood. Може, тут щось наверху є. Я зараз буду зменшувати це. Я не складність, тому що я не витримую. Didn't you once tell me that answers usually lie in plain sight? Звялі квіті на підвікони. Блін, вони бачать з цього вікна, а серйозно. Hello there. What's your name? Lily, I know, not very original. Давай. Encouraging people to stop and smell the roses? Our national emblem. God save the Queen. It must take patience and care to produce a bloom so beautiful. I imagine so. I merely sell them. Familiar spine? Is this what I found in my dustbin? Давай. Familiar spine? Is this what I found in my dustbin? The pot is damaged. The blow was severe, but... Anything tickle your fancy, Mr. Holmes? Що, сучка, ну? Уникай зрого контакту. Вони всі заодно. Користуйся макіяжем, щось підкреслює чи приховує. Жалобна брошка.
Розкішна тканина, не типова для робочого одягу. Чисте взуття, перевзулася. О, перевзулася в повітрі. Досі горює, готова жити далі. Да? Блін. Я не можу так цей. Я не шарю. Добре. Все. І ми все можемо підставити до факту, що вона досі горює. Але чого розкішна тканина? Чого розкішна тканина? Готова жити далі. Все приймаю. Mrs. Fleming, you look particularly lovely today. Is there a reason? Does a woman need a reason to look or feel beautiful? No, but your distant look suggests you seek one man's gaze in particular. Who told you that? Nobody. Merely a keen eye and some simple deduction. Well, Це I'll моя kindly дедукція. ask you to keep your keen eye to yourself, Mr. Holmes. Які докази я можу пред'явити? Давай я скажу, що я знайшла таку. I'm afraid I can't help with that, Mr. Holmes. I don't know anything about this, Ну sorry. як це? What do you make of the flowers in Barnes' shop window? Well, they could use a bit of water. Do they mean anything to you? Mean anything how? I'm not sure I'd follow, Mr. Holmes. Why do you think they're there? Are you suggesting the flowers are for me? It seems likely, does it not? Oh, I hope you're right. Ну, сподіваюся, що букет для неї. One of these things is not like the other. Come again? The cactus. Those fearsome spines can prove a devil to remove, and the sap is often toxic. And a rose thorn can give you tetanus, but we still grow them. The cactus seems comparatively harmless. Though you have me thinking it must Що be не договориш? I was under the impression that you knew its price already. Your guess is as good as mine. The first time I saw this cactus was when I came back from my break. Хтось мав прийти, значить мимо і побачити його. Are you familiar with Mr. Barnes? Yes. No, not really. Well, in a way. What on earth does that mean? I know who he is, of course, but we haven't shared much Так more вони than спілкуються, that. тільки бачаться. А Yes. чому? Each morning I go for a walk in the park with my dog, and most days I spot Mr. Barnes there with his new puppy, so we see each other. Actually, we once met briefly while our dogs played. He was quiet and seemed unsteady as he approached, but since then, we've never spoken. I often see him staring through the shop window. Sometimes I wonder what he thinks about that would etch such longing onto his face. Виглядає вікно, в нього така жага, каже. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Коротше, десь кактус падло. О, ще давайте 300. Що це? Сучі серединки? Бляха. Давай кактус ми прив'яжемо. Що це є? Пані Флемінг, пан Барс не спілкуються.
Ми можемо, чекай, я зараз пробую одне, а потім друге. Так, кактус у трісному горщику. Є. Може тоді оце? О, боже мій. Пан Барн закоханий в пані Флемінг. Так і знала, що тут нічого такого не буде. Коротше, він поставив на підвіконні букет засохлих квітів, щоб вона до нього прийшла і порадила йому, як краще поливати квіти. Барнс анонімно подарував їй кактус, замовлений із каталогу на його прилавку. Це явно той самий кактус, який він зронив на примірник Стренд, що лежав під дверима Бейкер-стріт. Цікаво, що він сам про це скаже. Туда! Оце я геній. Пляха. I think perhaps I have been chasing shadows. Do not despair, Mr. Holmes. Even the best of us make mistakes. We better tell Mr. Barnes what we've learned. Mr. Barnes, I know what you did, and I know why you did it. I'm sorry, Mr. Holmes. I can't hear Ну, you то very відкрий well двері behind the мені. door. You ordered a cactus from the plant catalogue and then left it for Mrs. Fleming as a gift. You place flowers in the window to get her attention and wear high heels to appear taller and more desirable. You are her secret admirer. Опа. I couldn't read this morning's edition of The Strand because it was covered in soil and spines. Боже, I know який він you dropped a душніла. cactus Тупо on it and витратив then півдня, щоб знати, чого хтось обсував його Barnes, it's газету. Dr. Watson. Rest assured, we are not interested in А він же disclosing your мертвий? personal affairs to anyone, including Mrs. Fleming. Please come out. А, окей. All right then. So, you know what happened then? I was on my way back from the post office, having picked up the cactus and some books. It was quite an awkward package, heavy too, and when I got to your door, I dropped the cactus and your paper. О. Forgive me. I needed that paper to prove a theory and prevent a crime. Your actions were rather disruptive. Your clumsiness carrying the post is matched only by the Та clumsiness що of так your розвалюєш? romantic Ти gesture. зупинися. Навалюй, Oh, навалюй. it's true. I am useless with this sort of thing. I'm not even sure if Mrs. Fleming noticed. Давай. As in most things in life, truth is the answer. Cease with the obtruse signals and anonymous gifts, and simply talk to the woman. What is the Просто worst that поговори, can кажи. happen? She rejects you, and you are freed from this endless purgatory. That... Yes, you are correct, of course. I do have a slight tendency to overthink things. Thank you. So, at last, we return to the matter of the paper. I'm investigating a string of burglaries. Did you perhaps read of any before the edition was spoiled? I don't recall, but Oh, you're daj mi welcome to read gazetkę. our copy for yourself. You had an issue of The Strand here all along? Well, naturally. I am a bookseller. I have a subscription to every magazine and newspaper in London. So you ought to be familiar with the concept of burying the lead. I... Каламутити Oh воду. no, my apologies, Mr. Holmes. I'll make it up to you however I can. I am an expert on obscure languages and translation and Yes, okay. Just give me the paper. Вибух калійної селітри сколихнув доки. А, оце, добре. Коротше, був вибух в доках, густий червоний дим. Був пришвартований торговий корабель «Москва», який готувався до плавання в Європу. Сподіваюся, що він пішов на дно. Жодних коментарів від представників порту поки не було, і наразі невідомо, чи були на борту Москви члени екіпажу. Свідки бачили, як калійна селітра... Калійна селітра висипалася в річку, проте відтоді доступ до робітників порту обмежено. Come, Good. Dr. Watson. Let us put this matter behind us. Farewell, Mr. Barnes. I hope to hear good news about you and Mrs. Fleming. Пум-пум-пум-пум. Well, that was an utter waste of time. An assassination did seem rather Він unlikely. зараз Шевченка There похожий, was інші не можу supposed to be зробити another з цим. burglary. I was certain of it. Something you wish to say, Doctor? No? Well, only that you have a remarkable faculty for deduction and pattern recognition.
And that perhaps, if ill applied... I see things that are not there. Yes. It is London. There will always be burglaries. Doesn't have to mean anything. So it seems. О, Forgive me. Without something to occupy my mind, I turn into an entirely different animal. Which brings us back to my news from earlier. О, I think I маю have a справу case для мене, for давай. you, a real one. Truly? Indeed. Though perhaps not as thrilling as your stories from Cordona. A patient of mine, Captain Stenwick, told me that his servant disappeared. I said I knew just the man to help. What do you say? I'm in. Watson. Yes, I know it's not the most tantalizing mystery, nor the story to launch my writing career. But It's brilliant. Let's go. Ну, хоч щось, йому щоб не було скучно. Його well, треба his чимось house is зайняти. nearby. Come. Погнали. Показуй рукою, куди. Тун-тун-тун-тун. Not much further now. А тут? Is this lousy attitude of yours because of my altercation with Inspector Lockhart? Did he put you under Оце this? бакенбарди має Sir, мужик. the inspector has nothing to do with it. I'm telling you the same thing I tell anyone seeking a missing person. Good day, gentlemen. Forgive the intrusion. Captain Stenwick, this is my colleague Sherlock Holmes, the consulting detective I told you about. At last, a professional. This useless officer refuses to do anything about Kimmy Very here, useless. my missing servant. What was your name again? I shall be certain to inform your superiors. Sergeant Ruffles. And it's my superiors Sergeant who make this Ruffles. decision, sir. А чого не буде розслідувати? Why has the police department decided not to help? We investigate murders, thefts, Переслідуємо вбивства, arson, крадіжки, шахрайства, real crimes. підпали, справжні A злочини. servant walking away from А his слуга, який master пішов is від not господаря, a не priority. в That said, пріоритеті. if we find Kimahia breaking the law, От якщо він we'll be порушить sure to notify закон, Captain Stenwick. ми обов'язково повідомимо капітана Стенвіка. Have there been other disappearances lately? Of Я course, знаю, here and траплялися. there. Я When читав в life is газеті. tough and opportunity comes knocking, you can't blame those who answer. Now, I must be off. Best of luck in your search. Іди геть, You heard іди. that, didn't you? The way that man spoke to me? I shall need your written testimony. Then we can lodge a complaint. Captain, perhaps Mr. Holmes' time is better spent learning about your servant, so that he may begin his investigation. Ah, yes. Quite right. Fire away. Коли зник Кімігія? When did you last see your servant? Kimmy here normally brings me the morning papers, but yesterday I had to get them myself. He must have escaped the night before yesterday. Де він May I живе? see your servant's bedroom? His shack is in the garden. You can't miss it. Халупа, каже. You searched the room. Of course, but only to check he wasn't lying dead inside. Everything seemed normal at a glance. Але, на перший погляд, Tell me about Kimahir. He's foreign, a Maori, all the way from New Zealand. Biggest man you've ever seen, and as strong as two. Dark hair and ну прям fearsome впізнають його, tattoos. да. He doesn't speak a whit of English, never bothered to learn. But I made do with pointing. I invested a lot of money in him, so he А, must боже, be капіталісти found. вже. I take it this is the first time Kimahir has vanished? Undoubtedly. The man seemed terrified of the city. I think it was all the noise. He never left this estate. чого б він зараз If he пішов? caused any Ну, що damage, I will сталося? bear the responsibility, for it was I who rescued him from savagery and brought him here to England in the first place. Is there any reason Kimahir may have left? I should think not. He had all he could have wanted. Gainful employment, new clothes, and all the cabbage he could eat. Did Kimahir make off with anything of value? Heavens, no. I would have mentioned it to Sergeant Ruffles. Still, he must have fled with some money on his У person. мене щось стукає. No, no. I kept his wages in my safe. For security. All right, Captain. I think I have enough to get started. We shall first take a look around the mansion. Go ahead. I'll be here, mentally drafting my complaint. Ти що до мене в двері стукають? А ну, тихенько. І так. Того Кімігію будемо шукати. Угу. Так, прикріпляємо. Угу. Поки що тут у нас нічого нема.
Погнали. А, тут є що подивитися на що? Ні. Добре, йдемо в сад. В сад. Щось чаю попив там. Ой, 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 ой. Ой. Так, сад у нас вишневий коло хати тут десь. Чому воно без голови? Я так оглядаю там все. О, чого? Could have left these tracks. They seem fresh. Угу. Добре. Так, щось тут було? Якесь лице, що за череп? Impressive. The sack of grain retained the shape of an impact. Someone hit their head here. Так, якась підзорна труба. A small navy spyglass. Блін, все протікає. В яких таких умовах жив? Clothes made of Hessian. Is Stenwick really so miserly? О, A Maori nose flute. Ngurus, they're called. більше нічого нема. Clothes made of Hessian. Is Stenwick really so miserly? No air coming through it. No air coming through it. Stenwick makes his servant live in a Давай подивимося, що в мене ще тут є. Мішок із зерном, м'ятна від людської голови, купа одягу з мішковини, в саду знайде свіжі сліди коліс. Давай ми поговоримо з цим, з дідом. Щось він не договорює. Добре. Дід не договорює, бляха. Зараз з тими слідами розберуся, але чітко перепитаю цей. А, ще нема що передивляти, я поняла. I will not be long, Captain. Угу. Окей. Так, я знаю, що зараз треба закріпити по ходу цю штучку. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. This lock is quite unusual. Я вже це It чула. appears that the key should be bent to the right. Блять. This lock is quite unusual. It appears that the key should be bent to the right. Опа. Поцвілий, зламаний, давно не використовувався.
Може... У нього вискакували? Опа. Підбите коліна, хтось ховався. Looks like a knee print. Так. Тут що? Chewing tobacco. Жувальний тютюн. Угу. О. A shoe print, roughly size 11, with a worn-out sole. Що тут These are all відбувалося workman's boots. взагалі? Someone knelt here. The amount of chewing tobacco suggests they were waiting a while. Amazing, Mr. Holmes. To read the ground like an open book. Зібравши достатньо зачіпок, Шерлок може скористатися уявою, що творити минуле. Ні. Я щось не зовсім розумію. Ну. То якась сука хуєта. А що таке там? Опа. The rag reeks of smoke. Someone plugged Хтось the його chimney. викурив звідти. Do you think Kimmy here had an accomplice in his escape? Це взагалі не похоже на те, що він прям... Мені, коротше, треба пред'явити йому щось трохи. Ну, от, чесно. Давай проспитуємо трохи. Do you happen to know Kimahire's shoe size? I wouldn't have the foggiest. But I'm sure it was enormous. Not that it matters. He spent his life barefoot. Despite my best efforts, he simply did not take to shoes. Has Kimahire ever indulged in tobacco? No, the man Opa. doesn't even drink. Are you certain? I found chewing tobacco in the garden. I controlled Kimahire's expenses since he struggled with the currency. I would have known if he used tobacco. Добре. The door to your garden has an interesting lock. Yes, I have uncommon locks on every door of my mansion. It makes them harder to pick. Kimahire and I both had a set of keys. I'll need to borrow them. No, you'll need to do what I tell you to do.
Examine the garden. Сам свого хімію, блядь, шукай. Тут дікшн, де ж ключі. Are you joking? Why would I know this? Are you joking? Why would I know this? I thought you were meant to be intelligent. I came across a pile of Hessian clothes in the shack. Are they Kimahir's? Yes. I had to give him something to clothe himself. He seemed unfazed by his bare skin, but I found it distracting. Давай попробуємо, чи ми можемо якусь іншу людину втулити. А тут щось може бути? Опа, це чий? Чия шляпа? Давай це поставимо. Мені треба допомога. Що значить око і запінене? Що значить око і запінене? Та прям чисто таке. Ого-хо-хо-хо. Розкривання тяну, одяг із мішковини. Або отако. О. Давай такого. Просто попробую легенько такого. Ні, ну, тоді не чіпаю зараз. А, я хотіла ж подивитися... Допомога. Я не знаю, як просити по-інакшому. Доказ, справи. У мене там пін такий стоїть. І прикріпити цей доказ. І око застосувати режим зосередженості. Окей. Погнали тоді. Угу. Так. Старий віз. Так, що у нас тут? Странний замок. А він десь і в хаті був, ні? Підбити ключа, самого ключа нема. Вигнути ліворуч, нам треба праворуч. Угу. Добре, а якщо тепер поміняти докази на оцей? Is this a Tanifa, a Maori water spirit, or something else? Морський знак. Either way, it's giving me chills. No air coming through. Ну так, ми вже розібралися, чому. З цим ми теж розібрали. Ніби як. Погнали. Опа. Тако думаю.
Ой. Опа. О. Someone moved a cart to this spot and then took it elsewhere. Can't see it anywhere in the garden. Чекай, я все-таки думаю, що це тут. Так. Цей котив собі. Хотів відкрити двері. If you find my man, I have a marvelous whiskey with your name on it. Коротше, я зменшила складність, тому що, типу, я не могла, я півгодини, ну, можливо, навіть довше. Я не могла, ну, я не розумію, що від мене хочуть. Я поставила цього. Це сидів там хтось інший жував. Тут хай буде він. Підзорна труба і... ну це не його. Це не його. Взагалі ніяк не сходиться. Вони його через це, ну... А куди пропали інші? Та ну! Ти гониш. Тільки йому я той по... І чим це стало легше мені? This disappearance is intriguing, no? I cannot Виходь make head нахуй. nor tail of it. Бля, ти гониш. A scrap of Hessian. От що я пропустила? These were sturdy boxes. It would have required a serious blow to break them. Я... хочу назад зберегти.
Is this spyglass familiar? I don't recognize it. Could it be Kimahir's, perhaps? I doubt it. I never saw him with it, nor could I suggest how he might have come by it. Ну, нарешті щось починає прояснятися. Так, це один чел був. Тут його вивезли, я впевнена. Так все і було. This disappearance is intriguing, no? I cannot make head nor tail of it. Тут все є. No air coming through it. О, що знайшла? Button chops. The remains of a meal. The ashes are long since cold. A heavy chemical odor. Lend me your nose, Doctor. Ah, I'll never forget that smell after my time in Afghanistan. That's an opioid, Mr. Holmes, a narcotic. Це теж щось підклав йому. Добре, давай ще раз код пройдемося. Так, а ні, йому підкинули, його походу тянули. Так, поміняли. Так, в нього тянули, да? Добре. Так, і так. Я вже не годна, я вже... Коротше, в мене вже йде 3-я година. Я не можу це розв'язати. Коротше, йому підкидають наркотик, він вирубається. Його витягують, його кладуть на телегу, його тащать, відкривають двері. Тоді, просто щось з цього неправильно, правильно? Добре. Це неправильно? Отак. Давай. Ну, це не може бути, правда? Добре. Surveilling from afar, the intruder waited for a window of opportunity. When Kimahir went to sleep, the man crept up to the shack and slipped narcotics down the chimney pipe, then blocked it with a cloth. Kimahir inhaled the sedative and fell into a deep sleep. The intruder tried to move him, but the man was heavier than expected. The intruder fell on the sack and dropped his spyglass. In order to transport the servant, he had to use the cart. The final challenge was opening the garden door. Luckily for our intruder, Kimahir had the key in his shack. Remarkable. Hallelujah. Makes total sense. Ну, давай. Так. А, підзорна труба. І сліди. Угу.
може так? А якщо так? Тобто і це не підходить? Угу, добре. Куди веде слід? І це не туди? Ага. Добре, поки тоді говоримо з цим. You'd best have found something by now, gentlemen. I found the residue of narcotics in Kimahir's brazier. There are several explanations, perhaps your servant's recreational interest, or an attempt at poisoning. Cut to the chase, Mr. Holmes. You said that you checked the shack earlier. Did you notice the cart tracks near it? Now, one ought to expect a servant to make regular use of such a thing. Indeed, I would have overlooked the detail were it not for the cart's absence. If, as you say, Kimahir never leaves your estate, then where did it go? I expect answers from you, Mr. Holmes, not questions. I fear that someone may have spied upon Kimahir. Likely the owner of the spyglass I found earlier. It appears they were watching for some time, as there was an impressive amount of chewing tobacco on the ground. And your point? I won't keep you in suspense any longer, Captain. Kimahir was abducted by the owner of the spyglass. When your servant fell asleep, he slipped a narcotic into Kimahir's brazier to make him sleep even more soundly. In order to carry a man as large as Kimahir, the intruder stole the cart and rolled him right out of your garden. Now, hold on. All this simply to tell me what I already know? Блядь, я такий противний, що я тобі нічого не хочу знайти, навіть твої... I only arrived a moment ago. It is, frankly, incredible that I have already deduced so much. Every second you dawdle here, waiting for me to stroke Короче, your ego, шукай сам. is another second wasted. Шукай вітру в I'm полі, not чорт. interested in the how, the why, or the who. I am only interested in recovering my investment. Іди і повертай. Spare me the claptrap, Іди, подивимося, що ти and go and повернеш. fetch my servant. Truly, there is no better evidence of a man's nature than the way he treats those who help him. And you, sir, are a brute. The cruelty of your ignorance about the Maori people, your selfish attitude to a man's kidnapping. The point is, Captain, we're telling you this for a reason. The intruder fled through the garden door, and we need a key to follow his trail. Well, then you should have led with that. Here you go. I hope you'll return soon with good news. And in the meantime, please teach your companion the art of brevity. Бля, охуєвший. І так. На цьому я закінчую проходження. Я його вимучила, я його вистрадала. Я навіть міняла складність, думала, що це мені щось поможе, але буду грати на складній поки що. Всім дякую і па-па.